Добрий день, вітаю всіх. Радий бути з вами, радий розказати про те, що у нас з Павлоградським районом. Дивіться, Павлоградський район, він не є виключенням з усіх інших районів Дніпропетровщини. У нас все досить спокійно. Відносно, звісно, там з іншими частинами країни, які постраждали від безпосередньої агресії. Ми працюємо, ми відійшли від там шоку перших днів, який він був найтяжчий. Життя продовжується, життя повертається. В Павлограді багато людей. Це видно, коли в день там пересуваєшся по вулицям. Людей багато. Це і містяни павлоградці, і це люди, які вимушено переселені особи, які зараз великий трафік для переселенців саме через Павлоград зі Сходу. І я б сказав так, що Павлоград і Павлоградський район сьогодні зосереджений на двох питаннях, на двох напрямках. Це підготовка до оборони міста і підходів до міста, і це гуманітарні питання, які пов'язані з тим, що нам ми допомагаємо, як можемо, всім тим людям, які біжать від загрози зі Сходу, і Павлоград є тими воротами, які їх зустрічає. На заправках є бензин, в аптеках є ліки. Єдине, що павлоградські заправки реально працюють на износ, як то кажуть, тому що центральна артерія міста Павлограда, вулиця Дніпровська, здається, вона ще ніколи не бачила такої кількості машин одночасно. Вони всі їдуть, вони доїжджають до Павлограда. Їм там треба заправлятися, навантаження на заправки більше, ніж коли б то було інакше, але підвозять і все працює як треба. Дивіться, що таке Павлоградщина для України? Це в першу чергу велике підприємство ДТЕК «Павлоградвугілля», яке є ключовим для економіки, для енергосистеми. Тому що там чи не 90% вугілля зараз, яке добувається в Україні, це тут. А вугілля – це важливий компонент енергосистеми, без якої воно не може працювати. Не без складнощів. Тому що, уявімо собі, там люди, які працюють на шахтах, велика кількість з них була з бойовим досвідом, тому що вони за кілька там ротацій побували в операції Об'єднаних сил на Сході. Тому вони були в першому резерві, коли їх призивали. Тобто зараз на шахтах мало людей, тому що вони призвалися. Розірвані там певні ланцюжки з поставками, але шахти працюють, викручуються і будуть надалі працювати. Україна буде з вугіллям. Що стосується там інших сфер, я пишаюся нашими підприємцями, я пишаюся нашими промисловими іншими підприємствами, які знаходять в ці складні часи можливість далі працювати. Ви герої. Кожен з нас, кожен з вас – герої на своєму місці. Збройні сили України, які бережуть і захищають нас на підступах до Дніпропетровщини і до Павлоградського району. І кожен, хто може працювати сьогодні в бізнесі, в промисловості, в сфері послуг – це вкрай важливо для того, щоб всі разом ми кожен на своєму етапі наближували нашу перемогу. Звісно, ця статистика є, вона щодня оновлюється. Майже 10 тисяч переселенців зараз знаходиться в межах району. Звісно, місто Павлоград, оскільки воно найбільше і центральне, прийняло на себе найбільше, понад 6 тисяч. От місто Тернівка, там близько 2 тисяч. Тобто людей насправді, це дуже багато, і це відчувається. Павлоград ніколи не був туристичним саме місцем, і немає інфраструктури, яка б дозволяла приймати саме таку кількість людей. Але ті люди, які цим займаються, вони вкладаються душу і серце. Це така турбота, таке піклування про наших людей. Як вони кажуть, коли б вони приїхали там, в Павлоград там, о 10-й вечір, об 11-й, вийшли на зв'язок, зателефонували заздалегідь, і ці люди кажуть,
я спати не ляжу, поки я вас не покладу спати. Я буду вам шукати, де вас розмістити і таке інше. Ну, наші люди неймовірні, впрагнені бути, потурбуватися про наших людей, які в більш складних умовах, які біжать від війни, рятуючи там себе, свою сім'ю, своїх дітей і таке інше. Слухайте, це коктейль настроїв. Це тривога, звісно, тому що як ти можеш не тривожитись, коли воно, звісно, страшно. Але тривога нам дає, хтось як суетиться, а хтось насправді шукає можливості задля того, щоб ситуацію виправляти, задля того, щоб бути там корисним кожен на своєму місці. І, звісно, це впевненість. Це величезна впевненість в наш успіх через те, що, я не знаю, можливо, комусь це було очевидно давно, але для когось це стає все очевидніше зараз, що Україна – це неймовірна країна з неймовірними людьми, які кожен на своєму місці всі разом роблять просто дива, коли ми тут обороняємося, тут підвозимо харчування, тут теплі речі, тут просто робимо відчайдушні класні речі.